Українське радіо Дніпро. Тема дня. Доброго здоров'я усім слухачам Українського радіо, говорить Радіо Дніпро. До вашої уваги програма «Тема дня» у прямому ефірі. Станом на 16 січня майже 7 тисяч осіб, яким було винесено офіційне попередження про неприпустимість учинення насильства в сім'ї, перебувають на обліку територіальних підрозділів поліції області. Про це на прес-конференції сказав заступник начальника управління Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Сергій Мороз. І сьогодні, шановні радіослухачі, ми говоримо про домашнє насилля з нашими гостями студії. А саме, це Христина Головачова, доктор філософії в галузі права, правозахисниця. Вітаємо вас, пані Христино, у нашій студії. Добрий вечір. І Тетяна Вітер, практикуючий психолог Дніпровського педагогічного коледжу. Вітаємо вас, пані Тетяно, у нашій студії. Доброго вечора. І, шановні радіослухачі, програма в прямому ефірі. Телефон прямого ефіру такий 098-273-45-57. Повторю, 098-273-45-57. І за цим же номером ви можете ставити свої запитання на Viber. Перше запитання до вас, пані Христино. Скажіть, будь ласка, які факти, згідно з змінами в законодавстві, вважаються домашнім насиллям? Ну, і законодавець, і психологи розділяють насильство на 5 факторів, на 5 видів. Це матеріальне насильство, фізичне насильство, психологічне насильство, сексуальне насильство – і матеріальне насильство. В зв'язку з цим кожен з нас розуміє, що кожен з цих факторів може відбуватись в будь-якій родині. Навіть коли батьки забирають у дитини телефон або погрожують в разі поганої поведінки позбавити кишенькових грошей, подорожі кудись, це вже є фактор психологічного і матеріального насильства. Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, взагалі ви працюєте, ви як практикуючий психолог, працюєте із жертвами насилля, так? Так. І як часто взагалі, на ваш погляд, відбувається насилля в сім'ї саме? Дуже часто у зв'язку з соціально-економічним розвитком країни це теж впливає, з психологічним впливом також. Інформаційних вічей всіх, да. Технологій. Да. Но саме, прошу прощення за на русском языке. Да. Самое главное это воспитание с детства. Почему? Потому что все-таки насилие формируется именно в детском возрасте. Дякую. И, пані Христино, ваше ставлення от до змін в законодавстві щодо домашнього насилля. Яке ваше ставлення як правозахисника? Ну, як правозахисник, зрозуміло, що я за те, щоб насильства не було в суспільстві. Але, на мою думку, і сподіваюся, ми сьогодні в студії проговоримо про це, відбувається або можна знищити такий фактор, як насильство в суспільстві в цілому, не шляхом законодавчих змін. Це буде сприяти, але потрібно дивитись в корінь і прибирати причини, чому це насильство відбувається. Як ви вважаєте, чому це насильство відбувається? Ну, правильно сказала пані Тетяна, що все починається з дитинства. Якщо дитина, будучи малою, спостерігала, як батьки один до одного застосовували якийсь вид насильства, однозначно дитина або буде також робити, або буде жертвою насильства. Це закономірність, це психологічно. Тому законодавець мав би продумати в першу чергу якісь шляхи вирішення цієї проблеми, як уберегти і дітей. Дякую. А ваше яке ставлення, пані Тетяно? Дякую, пані Христина. Ваше яке ставлення до змін у законодавстві про домашнє насильство?
сами изменения, в принципе, я понимаю, на что направлены. Направлены на действительно менять мировоззрение нашего народа, на вообще понятие насилия. Потому что, допустим, тот же крик, тот же подзатыльник, у многих они считают, что это не насилие. Также сексуальное там домогательство считают, что если мальчик девочке положил там руку на коленку, либо за попу щипнул, это тоже не является домогательством. Ну, можно сказать, что в Европе это, в принципе, пресекается сразу, потому что у вас есть дочь, у меня как бы, я бы не хотела, чтобы без ее разрешения ее кто-то щипал или что-то с ней делал, как минимум, да, как бы. То есть и мой взгляд на эти вещи, опять же, надо работать с семьями, надо работать с родителями, воспитывать родителей. Я с детьми, в принципе, я вам скажу, работаю только после того, как произведена коррекционная программа с родителями, когда мы находим общий язык, когда родители идут навстречу, готовы поменять в первую очередь себя. Но я вам скажу так еще, корень самый основной, почему это все происходит, это человек просто не любит себя. Любая личность, мы сейчас не берем даже половые, да, признаки мужчина, женщина, без разницы. Если человек не способен воспринимать себя, не любить себя, он, естественно, автоматически не может никого любить. Плюс обиды очень прогрессируют, вот эту агрессию. Она в математической прогрессии растет. Обида, ну, у человека, да, а как выход этой обиды, если мы видим раздражительность и агрессивное поведение, я вам скажу, это обратная сторона именно этой обиды. А как правило, это детские обиды. Скажіть, ви працюєте з дітьми. Якщо одна дитина, інший, ви в педагогічному коледжі працюєте, Дніпровському, одна дитина ображає іншу дитину, яке може бути покарання кривднику? Покарання як такового, ну, виясняється вообще проблема, да, сначала, то есть причина, почему это произошло, рассматривается и одного, и жертвы, и обидчика. Работа идет с родителями обидчика, выясняется атмосфера в семье. Ну, наказание как такового, это банальные вещи, да, если там, естественно, идет уже угроза жизни и здоровью жертвы, это уже, извините, криминально, это не я. То есть моя задача выяснить причину психологическую, помочь ребенку справиться как одному и второму, то есть понять, чтобы ребенок понял, что выброс агрессии его, да, он может причинить там вред другому живому существу, и откорректировать эти вещи, что можно, как бы, я не сторонник в конфликтных ситуациях сдерживать свои эмоции. Эмоции сдерживать нельзя. Почему? Потому что это прямой путь, ну, в онкозаболевания, в любые заболевания. Поэтому по-другому выплескивать свои эмоциональные состояния в хорошем смысле слова. То есть для мальчиков, как правило, это спорт, как, ну, я рекомендую обычно. Да и для девочек тоже очень часто советую плавание. Почему? Потому что если ребенок нервный немножко, да, по каким-либо причинам. Вода – это идеальный релакс, прекрасно успокаивает и нервную систему, и выброс идет вот этой энергетики. Загортовує. Загортовує, да, кстати. Шановні гості, ось дивіться, на початок програми у нас була названа цифра, близько 7 тисяч людей, які на обліку, так, які все-таки схильні до насильства. Це шалена цифра взагалі-то. Знаєте, мені здається, ще варто згадати про стан в країні. На сьогодні це війна на Сході, це анексія, це сотні, тисячі родин, котрі, можливо, я не знаю загальних цифр, да, конкретних, але це тисячі родин, котрі мали терміново змінити місце проживання, а зміна місця проживання – це стрес, зміна місця роботи – це стрес. Люди приїжджають, ті, що переміщені особи зараз називаються, вони не знають і не впевнені в завтрашньому дні. Да, на якомусь етапі є підтримка від держави, є поселення тимчасово, але це все тимчасово. Якщо людина ще й приїхала без документів, з'являються нові проблеми по відновленню цих документів. Тобто це такий сніговий ком. І не треба забувати цього. Потім ті люди, хто повернувся з фронту, це травмовані люди, і їхні члени їх родин – це теж травмовані люди. Реабілітації не ведеться на державному рівні жодної програми, я не знаю, а за своєю сферою діяльності я можу це стверджувати, бо я
є членом громадської організації «Родинне коло загиблих героїв» і можу стверджувати так, що жодної державної програми по реабілітації ні військових, ні родин загиблих немає. А це напруження. Тобто ці родини, котрі впритул в темі війни, вони теж перевантажені психологічно і емоційно. І можуть, ми неодноразово в засобах масової інформації, вже була інформація, неодноразово ми могли чути, кожен з нас, про те, що там військовослужбовець, повернувшись з фронту, спричинив насильство. Це можливо, це люди травмовані, і їм треба негайно допомагати. Нема часу розкачуватись, треба на вчора, знаєте, програму реабілітації. Пані Христина, вони травмовані, але за це досить зміни в законодавстві посилюють відповідальність. І про цю відповідальність зараз давайте послухаємо з вами заступника начальника управління, головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області Сергія Мороза. Будь ласка. З 11 січня 2019 року набули зміни до Кримінального кодексу України, також до Кримінально-процесуального кодексу і низки інших законодавчих актів, які регламентують протидію домашнього насильства. Безпосередньо в кодекс введена нова стаття 126.1. Це безпосередньо відповідальність за вчинення домашнього насильства. Карається позбавленням волі на срок до 2 років. В чому новела, яким чином вона буде застосовуватися, ця стаття? Перш за все, це системність. Системність полягає в вчиненні, скажімо так, на третій раз вже наступає кримінальна відповідальність. Перші два рази це може бути або адміністративна відповідальність, передбачена статтєю 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративне правопорушення, обов'язково розглянута судом з прийнятим рішенням. Друге, це може бути винесений поліцейськими терміновий заборонний припис, він також має юридичну силу, а також вироки суду за будь-якими статтями, які мали відношення до вчинення домашнього насильства. Безпосередньо суд під час розгляду кримінальних проваджень має право виносити обмеження своїм вироком. Все. Коментарі ваші, будь ласка. Якщо з точки зору судової системи, є це покращення, це плюс. Але також, як показує практика багаторічна, для того, щоб довести цю справу до суду, має пройти багато часу. І на цих етапах є зміни. Наприклад, ми знаємо, що жертва сексуального насильства не кожна ще й повідомить про це. Бо ті опитування і ті обстеження, котрі вона має, або він, бо і фактори такі є, і на зворот, мають пройти. Не кожна людина це зможе пройти. Психологічно. Так, і фізично, і психологічно, і емоційно. Тому ще у нас є процент тих, хто постраждали від насильства, але вони про це не заявляють. Сама судова система, вироки суду, неодноразово також можна було чути із засобів масової інформації про те, що, в принципі, злочинця не карають. Тому і суспільство це знає, і це також той фактор, чому жертви насильства не або повідомляють про такі фактори, або не йдуть до суду. Тому з одного боку це покращення, але треба всю процедуру реформувати, всю. Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, чому поліцейські не хочуть їхати на виклик, якщо це стосується сімейного насилля? Ваш досвід досить вагомий, ви можете на це питання відповісти? Тому що неодноразово виїжджаючи на виклик по побутовому питанню, допустимо, визиває жена міліцію, да, або поліцію, і каже, що там муж в стані алкогольного сп'яніння підняв руку та інше там. І коли приїжджає опергрупа, що вона бачить? Да, так, чоловік на або підпитку, да? Да, на під, ну, там, да, в стані алкогольного сп'яніння там в якійсь степені. Вот. А починаємо там, допустим, починає там протокол составляти та забирати його у райвідділок. І починається. Жінка кричить: "Не чіпайте, я вас визвала, щоб налякати", і прокляття, все що завгодно можна почути від цієї жінки. Ну, якось так. І тому вже не буде, заяви немає, тобто вона відмовляється, да, писати заяву немає, значить
і покарання не буде. І нічого не буде. Да. А психологічний фактор в цьому дуже серйозний. Чому? Тому що все-таки воно розслабляє психіку теж, ну, психологію, да, чоловіка. Да. Тобто є как бы, поступок, да, должен бути какой-то ответная реакция, да, вот обязательно. Скажіть, будь ласка, ви сказали таку річ, що результатом подібного закону може бути вилучення дітей із сім'ї. Прозвучала така фраза, що все-таки в інших країнах є факти, ну, є, коли... Ну, да, є такі факти, коли... Чи не спричинить цей закон у нас, уже на наших теренах, подібне? Ну, не дай Бог, звісно. Я так, не дай Бог, чому? Тому що... А в скандинавских странах там присутствуют, да, патронатные семьи и так далее. Ну, опять же, не надо доводить это до фанатизма, к фанатизму, да, то есть если есть проблема в семье, где действительно психопатическая мама, да, либо папа, тогда да, то есть здесь ребенок действительно будет страдать, и очень часто это и склонность к суициду, и к наркозависимости ведет дорога, то есть, ну, разное, да, потому что ребенок живет даже не в психологически, а в психически нездоровой семье. Здесь бесспорно, надо что-то делать, лечить и так далее. Но когда, в принципе, идет разговор о том, что здоровая семья, но мама с папой достаточно, даже не особо на повышенных, не то что не на повышенных тонах, а просто строго друг с другом выясняют там какие-то отношения. Это жизнь, это взаимные отношения. Они проходят какие-то этапы. Это нормально, в принципе. Это хорошо, что оговаривается. И тут соседу показалось, что не в том тоне это сказано, допустим. Он вызывает опекунов, да, полицию и так далее. Ребенка изымают, доставляють в патронатну сім'ю, і, в принципі, це достатньо зараз. Дитина росте без батьків. Дитина росте то там, то її повертають через 3 місяці. Ну, в общем, це кочующе таке вот дитё, которое, ну, то в одной семье, то в другой. К чему это ведёт? Психологическая травма очень серьёзная. То есть у ребёнка прерывается вот эта связь привязанности. Он потом не будет уметь створити да, свою сім'ю, бо в нього нема, як сказати, вот, нарушено чувство прив'язаності. Тобто він навіть і любити йому буде тяжело. Довір'я здесь портиться, ламається, да, вообще сама структура всього. Це серйозні речі, тому тут треба дуже акуратно. У нас є запитання. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло, говоріть, будь ласка. Да? Добрый, добрый. Расскажите, пожалуйста, про этот закон и усилия развода семьи. Вообще, как вы на это поднимаете? Или пытаются ли расписка, которую надо под своего расписаться, чтобы потом сейчас привести к уголовной ответственности? Дякуємо вам, дякуємо. Це питання стосується поганий, дуже у нас сьогодні телефонний звук, стосується славнозвісної згоди на секс, який зараз досить часто обговорюють в соцмережах молоді люди. Ну чому? Ну це їх турбує, досить цей, ну треба пояснити людям, що це таке, пані Христино. Ну, якщо як говорити, цим жити далі? З юридичної точки зору, це дійсно є такий бланк, який потрібно підписати, де треба вказати. Це дійсно він існує. Є, так, так, зразок і встановлений, де серія номер паспорту, де треба написати, де цей акт відбувається, з і по, тобто коли він почався, коли він закінчився. Тобто, ну, як для мене, це взагалі нанівець зводить відносини між закоханими людьми. І неважливо, вони закохались тиждень тому, місяць, чи вони вже в родині живуть. Ну як я, вибачте, або мій чоловік хоче стосунків нормальних, родинних, інтимних, да? І він приходить і каже, ну що, давай угоду підпишемо, або я прийду і скажу, давай підписувати угоду. Тобто, ну, я не знаю, чим думали ті, хто прийняв таку форму, але така форма дійсно є. Для мене... Ну, вона тільки сміх викликає однозначно. Давайте послухаємо опитування. Ми провели напередодні програми опитування людей, що вони думають про це. Послухаємо.
Попри те, що цей закон висміюють і в соцмережах, і люди, мені здається, що люди просто до кінця не усвідомили зміст цього закону. Тому що, наприклад, я, перечитавши, проаналізувавши, я вважаю, що це правильно. Тому що люди зараз вже зовсім не мають ніяких меж. Сексуальні стосунки, коли захочеться, бачу ціль, не бачу перешкод. Тобто це вже таке в суспільстві коїться, що я вважаю, що цей закон трішки шалений потяг призупинить, і вже люди будуть усвідомлювати, з яким вони партнером, куди пішли і що будуть робити. Я взагалі не знайомий з деталями цього закону, але якщо в сім'ї коїться насильство, і воно буде припинено завдяки цьому закону, я вважаю, що це добре. Я, чесно говоря, этот закон не особо понимаю, потому что как это в действии будет происходить? То есть, например, жена может согласиться, да, в данный момент в семье, а потом написать заявление, сказать, что она была не согласна, там, где доказательства. Я не знаю, я не понимаю этот закон. И взагалі-то я не дуже знайома з положенням нового закону, але чула, що він посилює відповідальність за домашнє насильство, і я особисто повністю це підтримую. От таке було опитування, і, до речі, із більшості опитуваних досить мало людей, які взагалі знають що про цей закон, і взагалі, мені здається, якби я не запитала у них, вони, мабуть, може, люди б і не знали, що дійсно цей закон вступив в силу, і досить мало цікавляться взагалі цією темою. Ну, ви знаєте, я так перебілась трошки, от перша опитувана пані, вона сказала, що це якось призупинить шалені сексуальні відносини. Вибачте, цей закон регламентує не відносини між малознайомими людьми. Він стосується тих, хто в родині. То, ну, до чого тут таке формулювання, мені не зрозуміло. Але цей закон, от, який плюс я в ньому бачу, це якась вже більш конкретно прописана процедура притягнення до відповідальності. Це дійсно так. Тому що раніше в судовій системі було і важко притягувати до відповідальності, тепер є така стаття, тепер вже якби легше. Але про те, що ми говорили на початку передачі, що до того, щоб до суду дійшло, потрібно теж весь період цей продумати і змінити поступово. Ну і головне виховання в родині, в суспільстві, в школі, в дитячому садочку. І, пані Христино, притягувати до відповідальності, як будуть як і чоловіків, так і жінок. 100%, так. Може, правда, ну, тут... Ми не звикли говорити про насильство проти чоловіків, але воно теж є. Ну, теж є, і дружини зачасту докладають фізичних покарань своїм чоловіків, просто чоловіки ще більш соромляться про це говорити. Ну, як можна сказати, мене дружина там побила. Тобто це такі анекдотичні виглядають випадки, якщо вони звучать десь, але це є. Є і насильство, і сексуальне є, до чоловіків застосовується однозначно. І, пані Тетяна, хочу запитати про профілактику. Оскільки ви практикуючий психолог, яка має бути профілактика взагалі і в дитячому середовищі, і в дорослому? Профілактика проти насилля, ну, це в першу чергу з дитячого садочка. Даже не так, наверное, как патронат, да, вот когда родины тільки планують заводити дитину, є таке в як в лікарні, коли молоду маму готовлять до цього, да? Так от я би как создала б такий такое, не знаю, институт, да, подготовки, не только планирование семьи, так. А я бы еще создала такое что-то, вот, где учат действительно, как быть родителями, как вообще воспитывать, как разговаривать с ребенком на определенных этапах его взросления, как себя вести и так далее. Ну, почему нет такого института, все до психолога звертаются, что психолог навчив и подсказал. А иногда не звертаются. А иногда не звертаются. Наші
люди, да, они еще не готовы, да. Вот как в других цивилизованных странах, действительно, во-первых, признать, что есть, да, проблема, угу. И не постесняться прийти, здесь ничего такого нет. Мы когда покупаем лекарство, мы инструкцию читаем, как его применять, мы когда по рецепту что-то готовим, мы рецепт изучаем, технологию приготовления пирога и так далее. Так. Почему, когда люди рожают детей, считают, ну, как-нибудь, меня же воспитали, и да. Я тоже воспитаю. На самом деле нет, здесь надо начинать с воспитания все-таки родителей, это и будет профилактика, то есть объяснять родителям, что никогда, во-первых, естественно, не повышать голос, дети с малого возраста очень психологически так травмируются, очень негативно реагируют на повышенный тон голоса, вообще иногда вот сильные такие, а что касается именно от мамы и папы, почему это для них целый мир? Это мир доброты, защиты, и тут функция идет безопасности, если радиослушатели знают пирамиду Маслоу, да, вот, которая, в принципе, такая всем известная, то после физиологических потребностей мы переходим к безопасности, и если данная позиция у ребенка не удовлетворена, то мы получаем в итоге невротика, а невротизм – это уже, естественно, психологические проблемы с выходом агрессии и так далее. Эмоциональное состояние нестабильно. И мы имеем психопатию. Есть психопатические, я же говорю, мамы, есть папы, да, и так далее. Профилактика. Да, вот, кстати, да. И вот и будет, это и будет начало профилактики именно для молодых семей. В садиках вводить тоже, там в законе, в принципе, предусмотрено приравнивание мужчин и женщин в каком плане, что права равны, то есть не надо, вот ты мальчик, ты не должен плакать, там ты мальчик должен уступить, ну я здесь не совсем согласна, потому что бывают в моей практике случаи, когда девочка ногами там избивала мальчика, да, ну так что теперь терпеть, потому что она девочка, да, но здесь действительно, вот я считаю, как и если женщина работает, да, и выполняет ту же работу наравне с мужчиной, она тоже должна получать такую же зарплату, то есть в законе это прекрасно. Кстати, а у нас доходи жінок 30% нижче, ніж у чоловіків, коли вони займають однакову посаду, однаковий освіт у них, але чомусь так, у нас є дискримінація в цьому. Ну, от закон він предусматривает. Це точні дані, що... У мене просто тема дисертації стосується гендерного паритету, тому я цю тему досліджувала дуже досконало. Так, в Украине это проблема. Так вот, вернемся к профилактике, то есть вот в детских садах воспитатели должны уже деткам рассказывать, что независимо, мальчик ты или девочка, ты можешь выплеснуть свою эмоцию, поплакать, сказать, так. Да, и нормально. Играть с ляльками, да, нормально. Ну, ради бога, тебе хочется, ради бога, так. Да. В школах то же самое вводить, расшифровывать детям, что какие вещи есть насилие, то есть какие этапы, да, это вообще какие виды насилия. Не просто говорить, есть экономическое, да, там нет. Что это такое? Да, на конкретных примерах. Це, здається, не тільки дітям потрібно. Це я говорю, а взрослым понятно, конечно. Ви ж видите, ну, якщо ми хоча б почнемо спочатку, тобто з дитинства поступово ми виховуємо таке суспільство, нову націю, котрі не будуть порушувати права одного один одного, котрі не будуть застосовувати насильство. А ще так я помічаю по своїй практиці, що дуже часто діти впливають і на батьків, тобто вони, почувши від вихователів, від вчителів інформацію, вони б несуть її в родину. І дуже гарно, коли батьки от теж споживають її, а не кажуть там, та, слухай більше, що вона тобі ще розкаже. Що умне сказано. Так, так, так. Тому ми маємо просто почати прислухатись один до одного. Не. Мені здається, ви знаєте, все, що ви щойно сказали, якось воно все під один український вислів стосується. Закон совісті не додасть. Тобто так. Треба починати із совісті дорослого, із совісті дитини, і потім достукатися все-таки до того, щоб цього насилля не було, не попередити. І завершуючи програму, будь ласка, ваші побажання нашим радіослухачам, хто сьогодні слухав, і що їм потрібно знати? Ви знаєте, я, мабуть, звернусь не до слухачів, а до законодавців, до Міністерства освіти, до Міністерства інформаційної політики. Вони мають розробляти
програми. Вони мають розробляти правоосвітницькі програми. Має бути державне фінансування для таких програм. І тоді поступово з усіх боків такі програми мають розраховані бути і на дітей, і на підлітків, і на молодь, і на доросле населення. І якщо з усіх сторін, з усіх боків ми почнемо роз'яснювати, пояснювати, інформувати, вчити, поступово все буде змінюватись. Ну а слухачам все-таки побажаю кохати один одного, намагатись визнавати проблему і йти за допомогою на сьогодні до психологів поки що. Дякую, Христино. І пані Тетяно, ваші побажання? Я желаю бути уверені в собі, нашим слушателям, і просто, когда научиться в себе розбиратися, научиться любити себя вот просто таким, какой есть, и, естественно, любить мир, жить в гармонии с собой и с миром. И тогда никакой закон не надо, потому что для нас это будет нормально, не обидеть, начиная от кошечки, собачки и заканчивая уже человеком. То есть это и есть вот высшая для меня лично вот гармонизация человеческой души. То есть это без законов. И так ясно, и так даже мысль не придет обидеть. Вот я желаю это нашим слушателям. Дякуємо вам. Нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні в нашій студії була доктор філософії у галузі права, правозахисниця Христина Головачова і практикуючий психолог Дніпровського педагогічного коледжу Тетяна Вітер. Ми вам щиро дякуємо за цю зустріч в ефірі. Сподіваємося на наступну. А в ефірі для вас працювали Вікторія Сидоренко і Анастасія Мандрика. На все вам добре. До побачення. Тема дня.